дійсно в Україні багато людей чекають на те, що Японія почне якісь рухи по своїм північним територіям, почне шматувати, умовно кажучи, Росію. Ми так мріяли про цей день. Ніхто їх не боїться, техніка у них старюча, у японців суперсучасні кораблі, суперсучасні субмарини. Новини про бомбардування прийшли до нас, коли в Токіо вже був майже 11 година дня. Єдине, що ми на відстані 8 тисяч кілометрів. Вас видно те, що робить посольство України. Ви так достатньо чітко висловлюєтесь з приводу і наших цих сусідів-орків. Вперше в парламенті Японії виступив іноземний лідер, взагалі в історії Японії. Вперше надана допомога, нехай не летальна, але Збройним силам. Нарешті Японія відкрила кордони для українців. У кожному з них протягом 2 тижнів видається картка постійного проживання на рік. Ніколи не кажіть японцям про гаряче саке. Конічіва. Конічіва. Пане посол, користуючись нагодою, дякую, що приділили час для нашого такого коротенького інтерв'ю. Починаю з першого питання, яке всім задаю. Як ви в Японії, вас же на 6 годин вперед іде час, дізнались про початок війни в Україні? Чесно кажучи, мені важко це згадати, вже 3 місяці пройшло. Звичайно, що ми кожен ранок, перше, що ми робимо, це ми дивимося новини. І в Україні на цей час пізній вечір. Тому 24-го зранку ми дивилися те, що в Україні 23-го пізно ввечері. Тому новини про бомбардування прийшли до нас, коли в Токіо вже був майже 11 година дня. Звичайно, сказати, що це шок, нічого не сказати, бо у всіх у нас рідні, близькі, ну тобто так, як і у всіх. Єдине, що ми на відстані 8 тисяч кілометрів. Я зрозумів. Ну, важкий час. Я так само був в Києві всі ці дні. Нещодавно тільки поїхав тут провідати теж свою родину. Я хотів сказати, що ви достатньо активні в соціальних мережах. І незважаючи на те, що ви за 6 тисяч кілометрів, вас видно те, що робить посольство України. Ви так достатньо чітко висловлюєтесь з приводу і наших цих сусідів-орків, які там десь теж в Токіо знаходяться. Скажіть, будь ласка, враховуючи, що більше 80% людей в Японії підтримують Україну, 3-й місяць війни, ми можемо чекати на якусь більш таку серйозну допомогу або підтримку від японців, або на якісь зміни, щоб дотискати все-таки нашого спільного ворога зараз? Те, що відбувається з Японією, за абсолютно достойною думкою всіх японістів, і українських, і неукраїнських, це абсолютно безпрецедентно. Це реально речі, які можна постійно говорити вперше. Вперше були прийняті заяви парламенту стосовно ситуації війни відразу після початку. Як правило, японський парламент не займається зовнішньою політикою, і це було безпрецедентно. Були 2 заяви. Це дуже важливо, тому що Японія – парламентська республіка, і думка парламенту, думка правлячої партії, значить думка уряду. Вперше в парламенті Японії виступив іноземний лідер, взагалі в історії Японії, і це був президент Зеленський. Вперше надана допомога, нехай не летальна, але Збройним силам. І це Збройним силам України. І ця допомога не тільки продовжується, зараз, я вже не пам'ятаю, мені здається, 14-й літак готуємо з відправкою обладнання, захисного обладнання для наших бранців і багато різних корисних пристроїв, які можуть використовуватися, але це не літальна зброя. Конституція Японії забороняє постачання зброї. Окрім того, допомога Японії, яка вимірювалася 300 мільйонів, на минулому тижні перетворилася на 600. Окрім того, ми зараз готуємо ще 4 літаки, а до цього вже декілька було відправлено з гуманітарним вантажем. Це продукти харчування, це медичні прилади, це медичне, все, що необхідно госпіталям. І буквально мільйони доларів японцями перераховуються по різних каналах на гуманітарні потреби. Нарешті Японія відкрила кордони для українців. Вони їх не називають біженці, вони їх називають евакуйовані. Тому що по біженцях в Японії жорстке законодавство, і тут дуже важко отримати статус біженця. Так як в інших країнах більш-менш це нормально, в Японії це важко. Стосовно українців введений новий статус, інші евакуйовані. 1000 українців вже прибула, і по відношенню до них також здійснюються кроки, не бачені в історії Японії. Тобто кожному з них протягом 2 тижнів видається картка постійного проживання на рік, медичне страхування видається картка, і кошти на проживання і житло. Вони мають можливість вчитися, вони мають можливість працювати. Чесно кажучи, я думаю, що це такий пакет серйозний. Я вже не кажу про те, яку роль відіграє Японія в ООН, в міжнародних фінансових організаціях і в зовнішньополітичній сфері. Вони лобіюють за нас в Азії надзвичайно активно. В Європі, в Америці не треба лобіювати, там і так у нас позиції непогані. А от в Азії, окрім Сінгапуру, Південної Кореї, Тайваню, вони також приєдналися до режиму санкцій, є з ким працювати, і Японія цим займається. Дякую. Скажіть, будь ласка, а от ці люди, які 1000 людей евакуювалися, тобто не так просто попасти в Японію. Це і далеко, і дорого, і треба мати якесь бажання туди все-таки їхати, бо країна достатньо специфічна. Хто ці люди взагалі? Це звичайні люди, звичайні українці. Значить, система працює наступним чином. Здебільшого літять через Польщу, але є і через інші країни. Тобто треба виїхати за кордон і звернутися до будь-якого консульського відділу Японії в будь-якій країні або місті. Дуже швидко, протягом буквально 1-2 днів видається віза. Єдине, що при цьому треба мати так званого гаранта. Це означає, що має бути або фізична особа, або установа, наприклад, університет, або якась фірма, або якась організація, яка гарантує мінімальну підтримку цієї людині, яка приїде на перших порах, на початку. Тому що поки, я сказав, 2 тижні оформлюються документи, людина має бути якось влаштована, вона не може бути в повітрі. І хтось має це забезпечувати. Житло в буквальному сенсі. Тобто там на перші дні дається готель державою і годують, але потім люди здебільшого переїжджають до цих гарантів. І от такі люди сюди трапляють. Є люди, які приїжджають без гарантів, ними займаються волонтери. У нас українська ком'юніті є, в Японії близько 2000 українців, 3 організації, які досить швидко зорієнтувалися, зорганізувалися і активно працюють з тими, хто приїхав, надають їм допомогу. Немає ніякого особливого соціального статусу чи якогось специфічного. 90 приблизно 8% це жінки з дітьми. Дуже мало чоловіків, або це до 18 років хлопці, або це після 60. Як ми розуміємо, виїзд за кордон в інших умовах неможливий. Ми також надаємо їм підтримку різними способами. Зокрема, ми вирішили 2 ключових питання, які були найбільш болючими. Ми це передбачали, ми були готові до цього і завчасно домовилися з 2 компаніями, які нам дали переговірні пристрої електронні, які дозволяють спілкуватися, там взагалі 82 мови, але, зокрема, українсько-японською. Тобто електронний пристрій, який ви можете тримати в руці, ви нажимаєте кнопочку, говорите українською, він пише, нажимаєте іншу кнопочку, він говорить японською. І назад. І це тому, що специфіка мови є, японці не розмовляють англійською мовою, навіть англійською. Окрім того, друге – це зв'язок, тому що тут же картки наші не працюють, як ви розумієте, а роумінг неймовірно дорогий, тому що ми далеко. Ми домовилися з іншою компанією, вона видає картки, які дозволяють, не зберігаючи український номер, працювати Wi-Fi. Тобто всі месенджери працюють, там величезний обсяг гігабайтів проплачений наперед. І ми кожному, хто приїжджає, видаємо такі два пристрій для переговорів і для телефону, щоб були зв'язок із Україною, і між собою, і з нами, в тому числі. Ну, крім того, є гуманітарна допомога, яку надають японці. У нас є склад, ми домовилися з місцевими владами, нам безкоштовно дали склад, де ми все це збираємо, і потім люди можуть прийти і отримати речі. Тому що багато людей виїхали буквально в тому, в чому були. І так приїжджають в Японію, у дітей там немає, а купувати це дуже дорого. У нас є можливість допомогти в цьому. Нічого собі. Дуже цікаво насправді, тому що я чув на самому початку, що була історія, що навіть прилітав якийсь міністр в Румунію з Японії, що літак був пустий. Вони хотіли когось забрати, і на перших порах ніхто не хотів їхати. Ні, так, було таке? Ні, це неправда. Це неправда. Значить, міністр закордонних справ Японії прилітав в Польщу, не в Румунію, а в Польщу. Так, він летів державним літаком, він привіз з собою гуманітарну допомогу для тих українців, які в Польщі. Там просто облаштувати місця, де вони живуть. Була надана японським урядом гуманітарна допомога. Він прилетів і назад він повернувся, привіз з собою 20 українців, які висловили бажання безкоштовно, звичайно. І тепер в кожному рейсі польських авіаліній, який летить, він раз на тиждень, правда, літає всього, але на кожному рейсі, який летить з Варшави до Токіо, є безкоштовні місця, які українці використовують. Всі інші прилітають звичайним чином, комерційними рейсами з різних країн. Це існує, така система існує, але мало того, ті, хто купує квитки за свій рахунок, прилітаючи в Токіо, мають можливість подати документи в Nippon Foundation, є такий фонд, тут створений доброчинний фонд, який компенсує витрати на квитки, дає гроші на облаштування житла і потім протягом року видає гроші. Вони не значні в масштабі такому, як ми це розуміємо, але це додатково до державної підтримки. Вони видають кошти на просто на проживання, гранти. Зараз вони здійснюють збирання цих документів і найближчим часом вони будуть ці кошти передавати. Так що це працює. Був такий випадок. Чи правильно я розумію, що дістатися в Японію, якщо йти таким шляхом, безкоштовно можна тільки польськими авіалініями, або купувати самостійно і там вже очікувати на якусь компенсацію? Так, да. І це вирішує, хто летить і як, вирішує посольство Японії, ну, посольство Японії в Україні, яке зараз знаходиться в Жешові. Тобто вони б мали мати свій офіс в Києві, але вони поки що не повертаються, тому що є специфічна позиція уряду Японії стосовно безпеки своїх громадян. І вони поки що в Польщі. І це вони видають візи, і вони вирішують, хто саме сідає на цей літак. Наша робота починається з того моменту, як українці пересікають кордон Японії. Дуже цікаво. А скажіть, будь ласка, взагалі, яке ставлення в суспільстві зараз японському? Ну, українці є, зрозуміло, що є велика підтримка. До росіян вони змінили свою думку взагалі? Бо вони так достатньо обережно себе вели в свій час. От я, коли був двічі, так якось вони не розуміли, хто це таке. Вони надзвичайно кардинально змінили свою думку. Це просто абсолютний неймовірний контраст. І тепер, на сьогоднішній день, я точно це знаю, росіяни просто навіть побоюються десь сказати, що вони росіяни. Дуже негативне ставлення, надзвичайна симпатія до України. Перед посольством Росії японці постійно проводять пікети. І особливо у нас, як ви правильно сказали, тут дуже важливий фронт – це соціальні мережі. Причому в Японії це Twitter, не Facebook. І у нас дуже активні аккаунти в Твіттері, вибачаюсь, і посольства, і мій. І ми в постійному діалозі фактично, ну, в буквальному сенсі нас читає вся Японія. І ми в постійному діалозі, і я бачу реакцію. Є значна частина японців, які вважають, ну, всіх не переконаєш, що все-таки це Путін, а росіяни не мають бути всі мати, значить, печать Каїна на лбу. Ми їм пояснюємо, показуємо їм постійно ці статистичні дані, опитування, ці 80% підтримки Путіна, Ну, а росіяни тут, вони теж поводять себе професійно, ви знаєте, немає таких образ, які б місцеве посольство російське не висловило в сторону Японії. І фашисти, і нацисти, і все, що хочеш, і недружня країна, і з кожного, ну ви ж знаєте, все це прекрасно, точно так, як в усіх інших країнах, вони тут, вони не винні, ніхто нікого не бомбить, все це українці самі, і так далі, і так далі. Но це викликає не, вже навіть не роздратування, а сміх. Тобто їх просто нищать сарказмом. Тому що всі розуміють, що і посол Росії, і його співробітники брешуть і не червоніють. І про це їм кажуть відверто в очі. Ті, хто реально за них, ну це можна порахувати, я думаю, ну це просто може ну, сотні на 125 мільйонів населення. Є такі, які з різних причин чомусь до Росії ставляться позитивно, не зважаючи ні на що. Ну, здебільшого вони одружені на росіянках, це я вам так скажу. Ну, я дивився ситуацію, що навіть в парламенті є там мінімальна якась підтримка проросійських партій, зокрема з тих регіонів, де вони або машини ганяють, або там якісь, ну, торгівля йде. З Сахаліна, здається. Хоккайдо, так? Хоккайдо, так, да, це Хоккайдо. Да, це Хоккайдо, я там був в минулому році до війни, я спеціально туди поїхав, 10 років туди посол України не їздив, я поїхав подивитися. В аеропорту надписи англійською, японською, російською мовами. Але коли я поспілкувався там з місцевими інтелектуальними колами і з владою, то дійсно в них є розуміння, що ну, з Росією треба дружити, це туристи, деякі росіяни там мають бізнеси і мають ну, дачі, я не знаю, як це назвати, але Хоккайдо дуже красивий і дуже такий принадний регіон, вони це розуміють. З іншого боку, немає ніяких ілюзій стосовно того, як росіяни ставляться до японців, як до нижчої раси. Ну, як вони і до нас ставляться. Взагалі. Ну, до нас, я думаю, що вони ще гірше, да? Не думаю, точно. А скажіть, будь ласка, враховуючи от, популярність соціальних мереж, в Японії був такий скандал в медіа, пов'язаний з тим, що вони переплутали взагалі, або неправильно написали своє відношення до батальйону «Азов». Що вони там його... Да. Там, да. От, розкажіть, будь ласка, про цю ситуацію і як взагалі це потім вирішилося? Це не було в соціальних медіа. Виявилося, що є така розвідувальна структура в Японії, яка друкує раз на рік такий документ, огляд безпекової ситуації в світі. І в цьому документі є терористичні організації і такі праворадикальні організації, які цією організацією відслідковуються. Нам стало відомо, що минулого року в перелік таких праворадикальних, ледь не нацистських організацій був включений Азов. Як тільки ми про це дізналися, ми жили відповідних кроків, у нас є такі можливості. І буквально протягом дня це, по-перше, було знято з цього документу, і, по-друге, ця організація офіційно вибачилась перед Азовом, перед нами, і надрукувала офіційне спростування того, що Азов не має ніякого відношення ні до ідеології нацизму, ні до праворадикальних рухів, і що це є нормальний підрозділ Збройних сил України, точніше, як я розумію, Національної гвардії. От, і тим самим конфлікт був дуже швидко вичерпаний, що, як ви прекрасно розумієте, негайно викликало абсолютно істеричну реакцію росіян тут, які знову черговий раз звинуватили японців у тому, що вони підтримують нацистів. Ну це нікому не цікаво. До речі, от враховуючи теж ситуацію зараз медійно, в Україні багато людей чекають на те, що Японія почне якісь рухи, умовно кажучи, по своїм північним територіям, почне шматувати, умовно кажучи, Росію, і тим самим відкриє інший фронт, який теоретично може відвернути увагу від того, що зараз відбувається в Україні. Наскільки ви в реальності оцінюєте цю можливість, враховуючи там їх конституцію, їх взагалі підходи до вирішення питання військовим шляхом. Це теоретично можливо зараз? 2007 року, коли Абе став прем'єр-міністром, термінологія того, як японці називають північні території і як вони позиціонують свою політику відносно цієї проблеми, набула такої ознаки, коли Японія уникала різких назв, заяв і намагалася вести переговори з Путіним. Сіндзо Абе дав обіцянку і сам собі, і уряду, і народу, що він це питання вирішить. Він 27 разів зустрічався з Путіним, поки був прем'єр-міністром. Він готовий був на масу компромісів. Опрацьовувалися різні варіанти того, як ці острови потихеньку будуть переходити японцям. Нарешті-решт, максимум, чого вдалося досягти, це те, що два з чотирьох островів, малесенькі, будуть передані Японії в обмін на мирну угоду і інвестиції. А потім, сказали росіяни, ми продовжимо з вами переговори стосовно двох великих островів. Зокрема, головного Етрофу, те, що російською називається Ітуруп. Але коли це питання стало відомим в японському політикумі, почалася відразу реакція була максимально негативна, тому що японці чітко зрозуміли, що це просто обманка, це брехня, що як тільки буде підписана мирна угода, ніхто більше ніколи не згадає про те, що ці острови незаконно окуповані. А ці два маленьких острови, вони нічого не вирішували, тому що їх практично неможливо контролювати, якщо ви не контролюєте Етрофу. Тому це питання було знято з порядку денного і все було повернуто назад на стіл переговорів. Але сьогодні, коли в жовтні минулого року прем'єр-міністром став Фуміо Кішіда, він представляє ту саму партію, що Сіндзо Абе, тільки іншу фракцію. Його термінологія формулювання і політика стосовно північних територій кардинально відрізняє. Він заявив, що це окуповані території і що це є суверенітет Японії над цими чотирма островами. Це повернення до того, що було раніше, до 2007 року. І це жорстка позиція Японії, яка дуже дратує Росію, яка, звичайно, нічого не визнає. Значить, на відмістку Росія заявила, що вона виходить з мирних переговорів, і взагалі не буде про це нічого говорити ніколи. Включила Японію в список недружніх країн. Ну а тепер вже режим санкцій, введений Японією, викликав те, що і всьому уряду, і практично всьому парламенту, і значній кількості і журналістів, і інтелектуальної еліти Японії, вони під санкціями заборонений в'їзд в Росію. Багато з них мені подзвонили або написали, сказали, ми страшенно пишаємося цим, що це як орден або як Нобелівська премія. От. Значить, заборонити в'їзд в Росію керівнику агентства Нікей Ша. Це треба ж розум мати. Це найбільше, мабуть, в регіоні, найбільше авторитетне агентство, яке працює по всьому світу. Причому вони пишуть дуже об'єктивно, я маю сказати. Дуже багато матеріалів про Україну, але вони об'єктивні, ми їм не платимо. Це журналісти працюють просто феноменально, як професіонали. Коротше кажучи, що з північними територіями? Тепер вони чітко визначені у всіх стратегічних документах Японії, як окуповані Росією. Це означає, що це питання серйозно повернуто на порядок денний. Росіяни проводять там військові навчання, які викликають просто посмішку у японських сил самооборони. Наприклад, на Етрофу вони проводили навчання, як боротися з танками. Звідки танки на островах? Значить, японці так і зрозуміти не змогли, тому що навіть якщо там є теоретично уявляти якийсь збройний конфлікт, то це, звичайно, авіація, військово-морський флот. Тому, справді, росіяни продовжують там тримати військовий контингент, там є військово-морська база, ніхто їх не боїться, техніка у них старюча, у японців суперсучасні кораблі, суперсучасні субмарини. Незважаючи на те, що у них немає збройних сил, у них армія називається Сили самооборони Японії, Self-Defense Forces. Але у них є все, що їм треба для того, щоб себе захищати. І більше того, після саміту, який на цьому тижні відбувся, з Байденом і Квад, Фуміо Кішіда заявив про збільшення вдвічі асигнувань на оборону до 2%, як це прийнято в НАТО. І заявив про те, що Японія зараз буде серйознішим чином переглядати стратегію національної безпеки, яка була прийнята в 2013 році, і будуть брати на озброєння новітні системи, в тому числі, в першу чергу, протиракетної і протиповітряної оборони, маючи на увазі не тільки Росію, але й Північну Корею, яка продовжує тут стріляти навколо нас. Ну, Китай, якщо теоретично якийсь конфлікт з Китаєм, але і Росію також, тому що на Етрофу стоять іскандери і С-400, які покривають Хоккайдо. Тому, звичайно, всі ці речі не залишаються без уваги. Тобто, що хочу сказати, очікувати, що буде якась збройна ситуація, яка призведе до того, що буде конфлікт збройний, не варто, цього не буде. Але з іншого боку, те, що буде, безумовно, нарощування оборонного потенціалу Японії, це, я думаю, майже питання вирішене. А це буде викликати, звичайно, і відповідні кроки з боку Росії. Але, тим не менше, напруга зберігається. Просто мало хто в Україні, знаєте, я багато спілкуюся з журналістами, з політиками і політологами. Мало хто усвідомлює, що у Японії насправді три серйозних проблеми. Це Росія, з якою територіальний диспут, це Китай, з яким територіальний диспут, це острова Сенкаку на півдні, і це Північна Корея, яка постійно обстрілює регіон, своїми проводить іспити. Вони вже провели 18 пусків ракет в Японське море, причому серед них балістичні ракети, які теоретично можуть досягнути території США. Ну все це, звичайно, нервує японців, тому що при такій щільності, як вони тут живуть, я собі уявити не можу, що станеться, не дай Боже, якась подібна атака відбудеться. Тому японці до цього ставляться дуже серйозно, надзвичайно серйозно. Ви написали не одну книгу, я вчора дивився. Чи вистачає вас зараз часу писати щось нове? І чи плануєте ви це? У мене є, чесно скажу, признаюсь, як на духу, у мене дві є дуже серйозних ідеї. Я б дуже хотів написати одна книга, вона називається умовно «Держави і корпорації». Це про геополітику, яку ми не бачимо. Ми бачимо геополітику на рівні держав. Насправді ми розуміємо, що під цим таким зовнішньополітичним шаром міждержавної взаємодії є корпорації. І політика корпорацій стосовно геополітичних кроків, вона зовсім інша. Ну, скажімо, коли відбуваються приклади американських корпорацій, в першу чергу приходять на ум, коли Трамп страшенно сварився з Китаєм, значить, Apple і Tesla робили величезні додаткові інвестиції в Китай же. Тобто треба ж розуміти, яким чином відбувається, тобто геополітика робиться не тільки на рівні держав, вона робиться на рівні корпорацій, і це інша геополітика. І це, мені здається, дуже цікава тема, яка була варта розгляду. Це одна ідея. Друга ідея, це є дуже цікава історія з 19 століття, така містична історія, яка відбувалася тут в Японії, знову-таки в контексті російсько-японських відносин і внутрішньої політики початку епохи Мейдзі. Тут є дуже цікаві речі, які б могли бути історичним детективом, таким вартим, просто, знаєте, якщо хто любить почитати. Я, оскільки художні книжки люблю писати, то я би і таке написав. Знову-таки, на те немає часу. Тобто задумки є, а реалізація їх я відкладу на той час, коли ми переможемо, і коли ми з Японією заявимо про стратегічне партнерство, і коли Японія, як я сподіваюся, і це моя зараз найбільша робота, те, що я займаюся кожен день, це мобілізація ресурсу японських корпорацій, банків і бізнес-середовища на реконструкцію України. Тому що як тільки ми виженемо цю орду, нам треба буде відбудовувати, і це масштаб цієї відбудови, він, звичайно, космічний. Я вірю в те, що японці в цьому зацікавлені, так воно і є. В них є величезний досвід відбудови великих міст після землетрусів, і в них є досвід містопланування і містобудування унікальний. Якби я багато бачив міст в світі, різних, красивих, високих і таких, але уявити собі тільки токійське метро, і це 250 чи щось станцій, Уявити собі, що під всім Токіо проходить система водовідведення, там по 6 метрів діаметром труби, які унеможливлюють затоплення міста в випадку сильних дощів. Да? Ну от я кажу, а ви розумієте, про що я кажу, да? Про Київ, коли у нас дощ піде. Я бачу. Ні, ну я маю на увазі, пам'ятаючи Київ, Вишгородську вулицю, по якій я їжджу додому, Вишгород, і Борщагівську, і так далі. Я знаю, що таке їхати по пояс в воді, і, да, Лебідська, і бачачи, що відбувається в Токіо, коли тут тропічні зливи, і луж немає, закінчується, а луж немає. Все пішло туди. І от все це хайвеї. Токіо ж триповерховий, хайвей на різних рівнях. При тому ніякого шуму, ніякої загазованості, фантастична система менеджменту. Я коли це бачу, я зустрічався з губернатором Токіо, і я просив її, дуже потужна жінка, вона ж Олімпіаду цю проводила, відповідала. І я з ними з усіма говорю, з Якогамою, і з Кіото, і Коба, і так далі, з всіми великими містами. Я обов'язково зустрічаюсь з мерами. Я думаю, що багато дуже цього цікавого можна було по японців, щоб вони, я хочу, щоб вони взяли на себе певні окремі речі, в яких вони найкращі. Мости, наприклад, це порти і хайвеї. Вони могли б це зробити. І це б, знаєте, на десятки років Україна б змінила обличчя. І це варто зробити після перемоги. Тому нема коли писати, треба спочатку зробити роботу, але потім все напишемо. Ми тільки, знаєте, ми як Саке стаємо тільки краще. А ви яке любите? Тепле чи холодне більше? Ви знаєте, про тепле Саке це тільки в Україні. Це як Філадельфія Роллс у нас називаються суші. Ніколи не кажіть японцям про гаряче Саке. Коли я їх питаю, вони кажуть: чекайте, де ви таке чули про гаряче Саке? Кажу, так я пив в Японії в тому числі. Вони кажуть, це неправильно, Саке холодне. Зрозуміло. Ну тоді, що я можу сказати? Україна ні ей кого? Правильно я сказав? Слава Україні японською. Абсолютно точно. Абсолютно точно. Слава Україні. Да, і дякую за увагу до Японії. Дійсно, я вважаю, що ця країна, от вона зараз відкривається. Ви знаєте, якби не війна, ми так чекали. Я дуже багато працював з нашими українськими фанатиками Японії. Є люди, які просто чудово знають цю країну. Є плани, є напрацювання. І ми так чекали, поки нарешті Японія почне відкриватися. Це я сьогодні читаю, що 6 червня Японія почне приймати групи туристів. Ми так мріяли про цей день. І зараз, звичайно, війна, і зараз дуже це важко. І їхати, і логістика, і не до гулянок, вибачте. Але як тільки це все у нас закінчиться, як тільки поновиться, я мрію, щоб українці приїхали і якомога більше. Ви знаєте, ми робимо такі закладки на майбутнє, це студенти. Вже сотні, реально сотні студентів були прийняті в японські виші безкоштовно на стипендію з проживанням на рік, на повні курси з кредитами. І я з ними зустрічаюся, з одною групою от Токіо зустрічався. І зараз буду ще, поїду в Фукуоку, там 72 студенти з лінгвістичного університету. Це просто чудо, що їм вдасться повчитися, вони будуть знати мову, вони будуть мати друзів, а це ключ. Тому що якщо ви з японцями, якщо вони вам довіряють, то вони можуть контракти не підписувати, вони працюють на довірі. Але якщо ви маєте цю довіру, неможливо, щоб японець вас кинув. Тобто, якщо це сказано, то буде зроблено. І це ті, хто з ними мали справу, дуже важко з ними мати справу. Вони дуже бюрократичні, дуже довго думають, але коли приймають рішення, то все роблять ідеально. То от я зараз ці закладки в вигляді молоді дуже в це вірю, що дуже швидко, через пару років, ми будемо мати містки між Україною і Японією набагато потужніші, ніж до війни. Тримайтеся. Будемо сподіватися. Дякую. Дякую. На все вам добре.